Тримаємо дистанцію 1-2 корпуса коня. Мене звати Олексій Кливицький, я кінний каскадер. Олексій родом із Кам'янця-Подільського і з кіньми знімався в епізодах українських серіалів. А останній проект, який зараз ви можете побачити в кінотеатрах, це фільм «Довбуш». Коли заводять головного героя Олексу Довбуша в Свірський замок, його там зав'язали, а ззаді нього було два вершника. Ось той вершник, що справа, це був я. Із такими трюками виступав у Китаї, а тепер у Маліївцях, в історико-культурному музеї. А зараз ми будемо сідати. 24-річний каскадер навчає обходитися із кіньми і їздити верхи. Так, каже, допомагає відвідувачам музею зануритись у позаминуле століття, коли аристократи, зокрема й місцеві, неабияк шанували коней. Цього коня звати Абрек, в перекладі бандит. Ну, в принципі, в житті він такий самий бандит. Ось, це тракт. Цих два коня – це коні з кінного театру «Козаки Поділля». На них джигітували, мається на увазі, робили трюки, як козаки колись гарцювали на конях, так само і на них. Ці коні знімались в фільмах, в серіалах. Обом коням за 20, і це для них поважний вік. Директорка музею Анастасія Донець розповідає, купувала їх навіть без імен, на вагу. Я бачила, що коні старі, хворі вже, і не сильно придатні. Але я донька вмовила, і я забрала. Привезли ми їх сюди, вони навіть не знали, як їх звати. А потім з'ясувалося, що це чемпіони, що це пенсіонери, але справжні чемпіони. На них виросло ціле покоління акторів, каскадерів. І потім я почала шукати їхніх напарників, їхніх вершників. І так я вийшла на Олексія. Коли Олексій приїхав сюди, ну це просто було до сліз, коли ці коні його і впізнали. Так і підійшли, тому що вони раніше працювали разом. І Олексій зараз тут у нас працює з цими кіньми. І завдяки Олексію ми тепер їх пізнаємо у фільмах. Він нам показав всі фільми, в яких ці коні знімалися. І в нас уривки з цих фільмів, ми крутимо їх в нашому музейному кінозалі. Архівні фото коней із їхніми родословними днями знайшов і розмістив у Фейсбук співробітник музею Дмитро Бабюк. Світлини, з його слів, зроблені у 1902 році у Палаці Орловських, де впродовж 2 років розміщується Малєвецький музей. У нас маєток. Маєток 18 століття. І в нас таких маєтків в Україні, які функціонують або які можуть показати економічне життя маєтку, ну просто немає, їх не існує. Хоча в світі це дуже успішна практика музейна, коли все функціонує. І кухня, і вона працює як ресторан, до прикладу, і стайні, де можна покататися. У нас цього немає. І так само історичні костюми. От ми в Маліївцях намагаємося це зробити. І кухню, і костюми, і от стайню. Перших коней купувала інтуїтивно, каже Анастасія, і швидко усвідомила, що без цих тварин зрозуміти цю територію і 18 століття неможливо. З'ясували, що Мечислав Орловський, живучи у цьому маєтку, вправно управляв кінним заводом в Ярмолинцях. У 1895 році він зробив перегони з Ярмолинець до Маліївець. Там мав бути дуже гарний приз, напільний дуже гарний годинник, але ніхто його не удостоївся, тому що ніхто вчасно не пройшов цю дистанцію. Наразі тут 6 коней, Абрикос – наймолодший, йому якраз минув рік, він народився вже тут, від Арізони. Їх у музеї називають гуцулами – невисокі і витривалі. Ще є поважного віку кобили – Роза і Орбіта. Остання тут з'явилась першою. Ми мріємо відновити стайню, мріємо повністю відновити конюшню, збруярню, каретний двір, возовню. Все це в планах, я сподіваюся, що ми з цим справимося, як кажуть, Боже, храни ЗСУ. До повномасштабного музейних коней доглядав місцевий Володимир Замерзлий. Тепер він боронить країну. Його підміняє Олексій і міркує. Люлькою чи кишеньковим годинником йому ліпше доповнити образ місцевого вершника-аристократа 18-19 століття. Олена Киміняш, Суспільне новини, Хмельниччина.